області. Звільнення Херсона неможливо було б без незламних херсонців. Андрій Кісельов на позивний Еней евакуйовував людей на підконтрольну Україні територію через російські блокпости та небезпеку бути затриманим за просто так. Волонтер команди «Безкоштовна евакуація Херсон» Андрій Кісельов долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! І хочу одразу розпитати вас, ви раніше не займалися евакуацією людей, а з чого почалася ваша діяльність як волонтера, який вивозив безкоштовно, і я не просто так наголошую, безкоштовно з окупованої території? Дивіться, я трошки вас відразу поправлю. Я лично сам ніколи не їздив. Моя задача була, я зібрав команду, я знайшов ресурси, я координував повністю ці всі маршрути. От що зробив я? Я зібрав велику команду, всіх наших хлопців і дівчат в одне ціло об'єднив, знайшов ресурси, ми почали вивозити людей. Почалося я з самого початку війни волонтерів. Я займався допомогою ЗСУ, ТРО, а також дітками я завжди займався. І коли я приїхав за тепловізором в Одесу для хлопців на Сумщину, тоді ще бої йшли на Сумщині, я пам'ятаю, то я дізнався, що з Херсону, з мого міста, я сам з Херсонської області, з Херсону, є коридор. Є коридор, і там вивозять людей за збільшені гроші. Мені розповіли про це хлопці, мої товариші, які змогли виїхати туди. Той вечір, коли я в Одесі купив цей тепловізор і сідав у потяг, мені написала жінка повідомлення, що в неї сліпа дитинка, і що в них немає таких грошей, які там хтось були перевізники, які возили за гроші. То в них немає цих грошей і дуже попросила евакуацію. Я приїхав до Києва, відправив хлопця на Сумщину тепловізор і відразу поїхав на Миколаїв до людини, яку навіть не знав, ніколи не бачив, просто спілкувалися. І вона нам дуже допомогла построїти в Миколаєві, знайти техніку, нам хаб допомогла знайти, і команду збільшити нашу. І ми почали вивозити звідти людей з Херсона. А що собою тоді представляли ці дороги життя? От ви сказали, що один маршрут був. Як ви прокладали оці маршрути, якщо той маршрут закривався? Просто наші хлопці водії брали і їхали. Ми везли сюди жінок, дітей і пенсіонерів. Хлопці просто сідали в авто і їхали, питались проїхати по цим дорогам, які ми знали. Дороги там страшні, це ж ґрунтові всі дороги, якісь проселочні, по селам. То ми постійно прикладали. Самий класний був маршрут – це Снігирьовка. Це небайдужі хлопці там одні і наші водії з моєї команди проклали цей маршрут. Ми дуже багато туди вивезли людей, дуже гарний був коридор. Ми за день збирали жінок і дітей на одній квартирі. Отак брали, збирали це спочатку, коли була Снігирьовка, щоб виїхати в 6-й ранці і до вечора встигнути добратися вже до Миколаєва. Тобто російські... Тобто російські військові не бачили цей маршрут, чи як вдавалося вивозити? Ні, вони наоборот, там було куча російських блокпостів. І, щоб ви розуміли, це займав 12-15 годин, займав маршрут, який раніше ми проїжджали просто за 40 хвилин. І це на кожному пості, це перевірка даних, перевірка людей, поки доїдемо до першого нашого українського блокпоста. Мені дуже одна ситуація запам'яталась, коли ми вже проклали цей маршрут, і тоді ми, мало того, що там ті, хто... брали гроші, вони ще брали, якщо в колону до себе брали, щоб показати маршрут цей, вони брали гроші. А ми безплатно всі, ми казали, тільки якщо у вас є місця, давайте ми вам підсадимо жінок і дітей. І коли вже була комендантська година в Миколаєві, а наші автівки, там 50 авто їх їхало, повних жінок і дітей, пересікли перший блокпост, я вже розумію, комендантська. Я телефоную в Миколаїв, в поліцію, і там представляюся, ми кажу, що зараз будуть 50 машин повних жінок і дітей, виїхали з окупації. Та дівчинка мені не повірила. Вона каже, вам зараз перезвонять. Перезвонює мені пан поліцейський, вони під'їхали. Я був якраз у 300 Ніколаєвців, дуже гарні волонтери з Миколаєва дуже нам допомагали. І коли ми поїхали зустрічати, чесно, хлопці були в шоці. Вони не повірили своїм очам. Там це щасливі люди були такі. Знаєте, виїхати з окупації, це вже там більше місяця вони там сиділи. А обстановка там, звісно, була кризисна на той момент. І як продуктова, як з ліками, не було нічого.
Знаєте, люди були просто щасливі. Скільки я бачив цих щасливих облич, коли вони були на підконтрольній території вже. А ви складали якусь інструкцію, як їм діяти? Так, звичайно, звичайно. Головні правила, які були? Що люди боялись, почисти телефон. Правильно – це почистити правильно телефон. Я займався IT до війни, я зв'язався з колегами своїми айтішниками, я, в принципі, розумів, що в андроїді вони можуть знайти. Там. Це кеш, який храниться там в папках, файлах. Мої хлопці-програмісти составили цілу інструкцію спеціальну, і ми постійно її постили людям, предупреждали, що у вас є щось таке, що може скомпрометувати російських військових, обов'язково цим способом треба почистити телефон. Це саме перше, про що інструктували, тому що більше всього люди боялися, що можуть знайти щось в телефоні. Пане Андрію, хочу спитати, от зараз вам надходять прохання, повідомлення від людей з лівого берега про... Так, да, звичайно. Да, так, звісно, звичайно. Запам'ятався, недавно мені один випадок з Каланчака. Жінка, коли мені прислали її фотографії, я просто був вражений. Вона вся повна, вона многодітна мати, і вона вся сина, вона була в полоні. Тільки її випустили, там просто ноги, спина, все синє. Ми зразу вже тільки звернулись, на другий день ми вже евакували їх. Не буду розпитувати, як, щоб вороги не дізналися. Ваші хлопці. От ваша команда потрапляли ж під обстріли? І отримали поранення? Ну, хлопці не отримали поранення. Поранення отримав я тільки вже на вільному Херсоні. Сама така ситуація була, коли ми пытались прокласти один новий коридор. Їхали у нас там два буса, шість машин. І їхали це ми прямо напряму в сторону Ніколаєва. І нашого водія обігнав, одна людина обігнала і стала впереді колони. І його вбив снайпер. Колона розвернулася і повернулася в місто. А потім ми дізналися, що у снайпера був приказ першого водія на пораження, щоб остановити колону. І вів колону наш хлопчик. І цей водій просто обігнав і став впереді колони. Тобто ваші хлопці знають, що вони можуть потрапити під обстріл, але все одно їдуть? Так, да, звичайно. Я своїми хлопцями, вони мене браві, такі порядні, з правими моральними цінностями, бо з першого дня я зателефонував і кажу, вивозять з Херсона за гроші, давайте вивозять безплатно. Всі мої до єдиного, кого я покликав, всі сказали так. І я вам дуже дякую за те, що ви такі є, і за те, що ви врятували стільки життів. Це був Андрій Кисельов, позивний «Еней», засновник команди волонтерів «Безкоштовна евакуація Херсон».